Християни східного обряду відзначають Святвечір 6 січня, а вже 7-го святкують Різдво Христове. Для вірян вечеря має велике значення, адже вважається, що саме в цю ніч народився Христос. Різдво Христове завжди нас єднає з чимось радісним. Радісним, а особливо з нашим дитинством і з нашою безтурботністю. Бажаю вам, щоб в це Христове Різдво ви були безтурботні і безтурботно співали славу народженому Спасителеві Христові. Різдво – найдивовижніше і одне з улюблених свят в усьому світі, яке приносить радість в кожну родину. Той радісний час можемо Бога прославляти, хвалити і дякувати народженому нашому Спасителю, що прийшов до нас, понизився, щоби нас підняти до себе. Вранці 7 січня люди радісно вітаються фразою «Христос народився», а у відповідь чують «Славімо Його». У цей день прийнято ходити до церкви на святкову молитву. Також важливою і незмінною традицією на Різдво є колядування. Різдво Христове – це в першу чергу свято добра, миру і милосердя. Незважаючи на те, що Різдво – сімейний період, дуже важливо допомагати всім тим, хто з різних причин позбавлений святкових радощів. Давніх давен святкування Різдва в Україні мало особливе символічне значення. Сивої давнини наші предки створювали у цей день атмосферу затишку, миру, злагоди і щастя у своїх оселях. А також, кажуть, в ці дні головне не забувати про іменинника, на честь кого і відзначаємо ці свята.